Батьки учнів 2-го Г-класу 27-ї школи Тернополя обурені. Неприємна ситуація виникла нині вранці, коли школярі прийшли на навчання, їх без попередження перевели до інших класів. Дітей, поки батьки привели в школу, я от дзвоню до своєї дитини, всіх дітей, як писанят, вже порозводили по інших класах без нашого дозволу. Нині учні 2-го Г-класу в минулому вихованці школи садку номер 17. Повною групою у такому ж складі, здружившись, діти пішли в школу, розповідають батьки. Власними силами зробили ремонт приміщення класу, а тепер його доводиться звільняти. Мовляв, 18 учнів – недостатнє наповнення. Клас ремонту ми вклали достатню суму грошей. Повністю ми вікна вклали, освітлення, дошка, парти і двері. Це нам ніхто вертати не збирається, бо це залишається в школі. Чому так має бути? Хоча б за літо так, повністю порозкидали, кажемо, батьки, от ми сьогодні тут, інші на роботах, а діти вже по інших класах. І діти плачуть по куточках і дзвонять до батьків, заберіть, бо ми не хочемо. Так не можна, треба було якось проконсультуватися, щоб якось з ними якусь роботу проробити. Переведення школярів в інші класи негативно впливатиме і на самих дітей, переконані батьки. 2-3 дитини посадять на задні парти, тому що клас формований вчителькою, а на наші дітей вчителька інша буде реагувати так, на привикнуть, хай привикають. З батьківським колективом зустрілась начальник управління освіти Тернополя Ольга Похиляк. В результаті годинних перемовин спільного рішення таки дійшли. 2-й Г-клас в кількості 18 чоловік на чолі з вчителькою початкових класів Ольгою Васильною переводимо в 26-ту школу загальноосвітній заклад міста Тернополя. Значить, підготовлений клас, відремонтований з відповідною матеріально-технічною базою. Ми пішли на зустріч діткам, щоб не травмувати дітей, щоб не було якогось психологічного тиску, щоб їм було комфортно, щоб вже другий раз вони не переживали і не розформовувати цей клас. В 27-й школі ми прийняли таке рішення, користь дітей повним класом разом з вчителькою перевести в школу номер 26. Батьки таким рішенням залишились задоволені, бо 26-та та 27-ма школи розташовані поряд. Відтак вже завтра клас у повному складі навчатиметься у новій для них 26-й школі Тернополя.